Особисто я раніше ніколи такого не наблюдав, щоб стільки силовиків так жорстоко діяли, так? І ще, щоб стільки людей відстоювали себе, типу, проти силовиків. Це теж дало певний поштовх того, що ми робимо все правильно. Так тернополянин Андрій Салагорник згадує про перші дні на Майдані в Києві. Це було в грудні 2013-го. Андрій Салагорник, 34 роки, лікар-стоматолог. Був учасником Революції Гідності та російсько-української війни. Заснував медичний загін спецпризначення «Білі берети». 15 місяців відслужив у Збройних силах України. Після демобілізації відкрив у Тернополі стоматологічну практику. Андрій показує фото, яке зробили одразу після приїзду до Києва. Оскільки мали вищу медичну освіту, то хотіли якось бути корисними. Так вийшло, що ніби як ми попали з корабля на бал. Почався штурм силовиками, оцей перший штурм Майдану. Ось і почалася штовханина. Ми одразу почали побігли в медичний штаб. Нам видали ніби яка аптечку і каску, і футболку і все. Далі ми були самі по собі. Медик розповідає про травми, які доводилося лікувати після першого штурму. Були переломи ребер, удари в голову, наприклад, так, газ був теж. Тобто, і в той час, типу, ніхто, організованості надання медичної допомоги постраждалим не було. На барикаді ми організувалися, стали в лінію, передавали поранених назад з першої лінії. Ось ми вже там надавали допомогу. Тоді створили медичну службу самооборони Майдану, розповідає Андрій. Він став заступником начальника цієї служби. До Києва медик їздив тричі – у грудні, січні і лютому. Ми приїжджали, коли було гаряче, коли починалось бути гаряче. Чергувати там, сидіти місяцями не було змісту, тому що в нас є сім'ї всіх, так? Ми приїхали, помогли, забралися і поїхали назад. Це відео Андрій Салагорник відсняв 20 лютого 2014-го вранці. Каже, того дня загинули найбільше майданівців. У нас залишилось дуже мало. Барикади, бачите, де край барикад? Силовики були дуже близько. Андрій каже, робив фото, щоб мати докази того, що відбувалося. Це вже з Грушевського, тоді, коли почалися бої там. Окуляри пробиті гумовою кулею одного з протестувальників. Гумова куля зі сторони силовиків. Білу футболку і каску, яку носив на Майдані, Андрій зберігає досі. Звичайний шолом лижний, який мав би захищати від резинових куль, якими ми думали, що будуть стріляти. Вияснилось, потім він нікуди би не пригодився. Ось. Отак ми позначали, що ми маємо медичну освіту і готові допомогти. І в таких білих футболках ми теж бігали, щоб нас було видно здалека. На Майдані чоловік познайомився з Андрієм Кухарем зі Львова. Каже, спілкуються досі. Вони разом заснували спецпідрозділ медиків «Білі берети». Це громадська організація, до якої належать кваліфіковані медики. Вони проводять вишколи і можуть надати допомогу під час масових заходів чи екстрених подій. Майдан яскраво показав, що якщо є бойові дії на вулиці, наприклад, так, серед мирного населення, то швидка не завжди може проїхати, бо вулиці забарикадовані. Тобто, а надавати допомогу людям треба комусь. На запитання, чи змінили його Майдан і війна, Андрій Салагорник відповідає. Вжилося досить чітке правило, жити сьогодні і зараз. Тому що сьогодні ти є, а завтра тебе може не бути. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.